Обама попередив Путіна, що Крим може надто дорого обійтися Росії. Президент США заявив, що штати не змиряться з намаганнями Москви анексувати півострів. Глава Білого Дому сказав це особисто Володимиру Путіну по телефону. Вашингтон разом із європейськими партнерами готовий зробити так, щоб дії Росії коштували їй ще дорожче. Зараз напрацьовують новий пакет санкцій, аби зупинити агресію Москви.